можно реагировать на заявления народных депутатов Украины о возможной поставке воды в оккупированный Крым? И поддерживаете ли вы такие тезисы и идеи, что через Северо-Крымский канал нужно пустить в Крым воду? Хочу зразу сказати, що такі питання повинні вирішувати люди, в яких забрали власну домівку, тобто кримчан. Тому велика кількість цих людей зараз в Україні, вони тут в статусі біженців. Треба з ними розмовляти, і я думаю, що серед цих всіх людей ми знайдемо відповідь на ті питання, які ви ставите. Але я думаю, що відповідь буде тут однозначна, що ніякі переговори з окупантами не можуть бути. І якщо 3 роки тому кримські татари прийняли рішення блокувати півострів, так давайте дотримуватись цього плану. І я переконаний, що за допомогою таких жорстких, трохи радикальних дій Крим швидше повернеться під юрисдикцію України. Тому питання, знову ж кажу, воно розширене. Мені, звичайно, дуже шкода людей, які живуть там і вірять в те, що Крим повернеться в Україну, але ми маємо розуміти, що в нас мають бути важелі впливу на окупантів.